Учені та медики навчилися продовжувати життя. Однак не можуть впоратися з хворобами, які стають більш проблематичними з віком. Щороку у Сполучених Штатах діагностують 50-60 тисяч нових випадків хвороби Паркінсона. Загалом у США на цю поки що невиліковну недугу страждає 1 мільйон людей. На сьогодні медики можуть контролювати симптоми хвороби, однак сподіваються, що вже незабаром зможуть зупиняти її розвиток. Про останні досягнення американських науковців у цій галузі – Уляна Телюк. Сара Тейлор усвідомлювала, зі здоров'ям щось не гаразд. Але уявити собі, що у неї хвороба Паркінсона, жінка не могла. Це був шок, але водночас і полегшення. Краще знати, що з тобою. Діагноз Паркінсона Сарі поставили 5 років тому, коли вона звернулася у лікарню за допомогою. На цей момент жінка була зовсім немічна, ледь рухалася. Я вперше прийшла сюди, коли стало незносимо. Я була безпорадна, не могла стояти, не могла піднятися зі стільця. Мені було дуже важко. Завдяки лікам і щоденним фізичним вправам Сара почувається значно краще. Хвороба Паркінсона повільно прогресуючи – дегенеративне захворювання центральної нервової системи. Клінічні прояви хвороби виникають при руйнуванні допамін-продукуючих нейронів. Науковці не можуть назвати причини її виникнення. Одні вважають, що тут замішана генетика. Інші покладають провину на токсичні пестициди. А останнє дослідження ООН вказує на хімічні речовини у речах повсякденного вжитку. Єдине, в чому погоджуються медики, так це в необхідності ранньої діагностики щодо того, як з'являються симптоми тремтіння і труднощі при ході. Однак чимало людей запізно звертаються до лікарів, переважно тоді, коли хвороба вже запущена. На цей момент стається помітна дегенерація у головному мозку. В ідеалі ми хотіли б мати тест специфічно для хвороби Паркінсона і виявляти її ще перед тим, як у хворих починають тремтіти руки. На даний момент таких тестів немає, однак медикам у Північно-Західному університеті, здається, вдалося знайти спосіб сповільнити прогрес хвороби. Ми роздивлялися клітини у мозку, які найбільш уразливі до захворювання, і побачили, що при хворобі у тіла клітин потрапляє багато кальцію. Кальцій, проникаючи в клітину, спричиняє коливання рівня допаміну, інколи взагалі знищуючи ці клітини. Тому медики зосередили свої зусилля на пошуках препарату, який обмежує поглинання кальцію клітинами мозку і навіть без будь-яких шкідливих побічних ефектів. Наразі вчені проводять вже друге клінічне випробування. Основне питання, на яке ми шукаємо відповідь, так це наскільки ефективними є ці ліки у сповільненні хвороби Паркінсона. Існуючі зараз на ринку препарати, які контролюють тремтіння і труднощі при ході, діють від 5 до 10 років. Науковці сподіваються, що нові ліки дозволять подвоїти чи потроїти цей час, щоб такі хворі, як Сара Тейлор, і ще 10 мільйонів людей, які живуть з хворобою Паркінсона, могли вести нормальний спосіб життя. Уляна Телюк, Голос Америки.